315 мільйонів гривень на захист жителів області від вірусу. Саме таку суму виділили на сесії Дніпропетровської облради. Сесія відбулася 27 березня в режимі онлайн дистанційно. 100 мільйонів гривень для ліквідації спалахів, епідемії та пандемії коронавірусної хвороби, у тому числі 80 мільйонів 800 тисяч гривень на закупівлю медичного обладнання. На реконструкцію 13 відділень екстреної медичної допомоги – 9 мільйонів 100 тисяч. Також резервний фонд обласного бюджету поповнили на майже 95 мільйонів гривень. За гострої необхідності ці кошти підуть на додаткові протиепідемічні заходи. Голова обласної ради Святослав Олійник запевняє, це зекономлені кошти із минулого та цього року. Дніпропетровська область виділила на сьогоднішній день рекордну кількість грошей – це більше 380 мільйонів. Завдяки постанові Кабінету міністрів, яка дозволила закуповувати обладнання медичне для боротьби з поширенням епідемії без тендерних процедур, по скороченій процедурі, саме максимум грошей ми виділили на облздрав, тому що через облздрав ми можемо ефективно і швидко зараз закуповувати необхідне медичне обладнання і захисти індивідуального захисту, засоби індивідуального захисту. І значна частина коштів піде на забезпечення необхідними першочерговими продуктами харчування осіб літнього віку. Це ті люди, які більше всього потребують на сьогоднішній день саме соціального захисту. Вони потребують максимального режиму ізоляції.